Привіт усім! Рада вас вітати у своєму новому відео. І я нарешті принесла той пакетик. Бачите, можливо, дехто з вас його впізнав. У нас сьогодні з вами, знаєте, яке відео? Розпаковка, нарешті! У мене насправді той пакетик, який ви могли бачити у відео про влог про Турин, вже стоїть місяць. І все, то я хворіла, то якісь інші ідеї для відео, а хотіла розпакувати з вами і розповісти про дві лінійки Булгарі, їх приватні лінійки, бо вони дійсно цікаві. Дійсно цікаві. Взагалі я дуже добре ставлюся до бренду Булгарі. Оці з'явились, коли Gold, різнокольорові ці шайбочки. Вони якось мене вже менш цікавили, нічого я там цікавого не знайшла, тому майже не підходила. А от коли почали з'являтися приватні лінійки у Булгарі, мені стало цікаво, що ж Булгарі зробили нового, на який новий рівень вони вийшли. І ось у Турині у мене була можливість познайомитися з їх приватною лінійкою. Там є дві лінійки. Є лінійка Allegra з такими цукерками кольоровими, і є лінійка біла з екстрактами. Також цукерки, але білі. У різнокольорових Eau de Parfum і екстракти у білих. Зараз я вставлю кусочок відео з мого відео з Турини, а відео на Турини я також залишу посилання в описі. І щоб просто ви подивилися мої перші враження від цих парфумів. Це стенд Булгарі, це цукерки від Булгарі, це моноаромати у екстракті, який можна змішати з іншими. Тут є міра, мускус, бергамот, ваніль, пачулі і роз. Я вже вибрала один собі, який покажу потім. І ось такі цукерки. Вони дуже гарні, але самі аромати, я не впевнена, що мені щось доподобає. Мені сподобався і рис, ось цей, але я ще думаю. А от щодо моноароматів, я вже вирішила. Міра пахне солодко, мускус такий дуже пудровий, бергамот. Не знаю, чому вони мені всі пахнуть пудрово. Дуже такий бергамот, не знаю, не яскравий, приглушений. Троянда дуже схожа на болгарську. Ваніль цікава. Деревинна з такою якоюсь солодкуватістю. Якби вибирала саме ванільний аромат, цікавий варіант, щоб робити, щоб наслоювати і якийсь зробити новий аромат з ванілі. Цікавий ваніль, справді сподобалось. Деревинна з солодинкою. А пачулі дуже сирі, такі як наче промокший лист. Ось такі гарні кухони. Отже, повертаємося до мого пакетику. Тут мені Стелла з корнеру Булгарі дала дуже багато пробників, я розпробувала дещо, навіть захотіла ще додатково до того, що хотіла, з їх кольорових цукерочок, але купила я не кольорову цукерку
за якою насправді туди йшла. Перший раз її затестила влітку, і ось коли повернулася восени у Турин, йшла за кольоровою ірисовою цукеркою, але купила я білу цукерку. І це їх лінійка Magnifying, лінійка екстрактів. І купила я міру. Зараз ми міру будемо розпаковувати. Вагалася між ваніллю і мірою, і все ж таки міра перемогла. Побачимо ще, чи куплю ваніль. Ще думаю. Отже, Боже, вдягла таку незручну кофту. Вибачте. Що хотіла сказати? Я забула, що я хотіла сказати. Я хотіла сказати, що у відео про парфумерний сленг я згадала наслоювання. І от якраз в Булгарії випустили оцю білу лінійку білих цукерок. Я не розпакувала. Можливо, в мене є десь. Ні, немає. Хотіла вам на пробнику показати, як вони виглядають. Ці білі цукерки, екстракти, вони якраз для того придумані, щоб їх наслоювати з іншими ароматами, зокрема з цієї лінійки Allegra різнокольорових цукерок. І ви знаєте, я спробувала, звичайно, наслоювати не за правилом, тобто не на різні місця на шкірі, а от прям нанесла. Ну, зазвичай так робити не можна, але тут спробувала, бо в них різна концентрація. Там, де парфум, а тут екстракт. Тому тут в цьому випадку можна було спробувати. Я нанесла спочатку оде парфума, зверху нанесла з пробника із семпла екстракт. І вони також гарно працюють. Тобто, якщо ви буквально наслоїли ці два аромати з лінійки оде парфум, туди кольоровий з Allegra і Magnifying екстракту, вони працюють так, як треба. Там в них є і пачулі, як ви зараз бачили, і бергамот, і троянди, і ваніль, і міра. І, тобто ви можете вибрати ту ноту, яка вам більше подобається, щоб відтіняти якийсь з ароматів з лінійки Allegra, щоб надавати йому більшої глибини. І дійсно це працює, дійсно. Аромати, там є цікаві аромати Allegra, не дуже була переконана щодо всіх ароматів, але ось один мені ірис дуже сподобався, бо взагалі в мене зараз такий період, я люблю іриси ванільні, там якраз такий ірис. І ще відкрила два аромати, які мені спочатку, ну, вони мене не вразили, а потім я завдяки ось мініатюркам, пробникам, які в мене є, розносила. І от прямо їх занесла до вішліста. Вони треба розношувати. Бачите, вже скільки років я цим захоплююсь. І якісь такі очевидні істини треба розношувати, ти прям закохуєшся у аромати. Ну що ж, вибрала екстракт, тому що я подумала, що поки що іриси, які мені дуже подобаються, в мене вдома є. А от екстракт міри, він дуже цікавий і мені є з чим його наслоювати. От зараз мені вже так кортіло вже. Тижні зо два я кожен день підходила, мені прямо хочеться зараз їм користуватися у цьому холоді, у цих дощах. Отже, розпаковуємо, знімаємо сльоду. Тут скільки? 40 мл в екстрактах, а у тих, у Allegra є, здається, 50 і 100 у кольорових цукерках. А тут екстракти йдуть лише 40. Якось я так невдало почала розпаковувати, так сюди дуже щільно, звісно, не хоче рватися, така на совість зроблена. Ось, давайте трошки
відідвинув і давайте відкриємо. Такий персиково-золотистий, погано видно, постамент, основа і біла кришка. А, ще й у мішечку. Це я не знала, що тут ще є мішечок. Це сюрприз. Добре, боже, як дістати. Так, дуже щільно сидить. Там такий милий мішечок з літніми мотивами. Ось, і там сидить біла цукерка. Її доставати. Гарний флакон, мені подобається. Молочно-білий, який з золотим. Флакончик міри. Ось так. Маємо спрей. І вже відчувається. Вже відчувається. Хочу вже нанести. Знаєте, при першому так затесті, на що мені схоже, якщо ви знайомі з Ксершов, Дольче, Амальфі, от там така ладана солодкуватість. Тобто так, там є айва. І хто не знав, там є ладан, так у тому такому радісному літньому ароматі, для кого літнього, для кого зимнього. Але ось та солодкуватість, то такий солодкий ладан. І ось така сама солодкуватість, така сама характеристика, от вони дуже схожі, як брат з сестрою, ці два аромати, ну, на перший, ну так. За тест, тобто, якщо ви той аромат знаєте, ви знаєте, про що я говорю. От характер, от такий самий, вони дуже близькі, потім вони, звичайно, думаю, розійдуться. Я його ще й толком не розносила, просто я нанесла на руку разом з ірисом там у магазині і наступного дня повернулася і вирішила все ж таки взяти міру. Міксувала ще з ваніллю, мені дуже сподобалося. Наносимо, було два холостих. Ну, там де міра, ладан, так, це вже церковне, а тому, мабуть, і така в них спільна солодкість є. І мені дуже-дуже подобається. Ще не можу сказати, чим пахне. Пахне солодкою мірою, але, ви знаєте, немає асоціації з церкви, хоча міра – це такий якраз смола така радісна. Якщо ладан, він такий більш медитативний, серйозний, відсторонений, то міра, вона несе радість, вона несе такий настрій святковий. І ось аромат цей також з таким настроєм святковим. Я буду експериментувати. У мене тут є багато продумків з лінійки Allegra. Я буду їх наслоювати. Буду наслоювати з іншими своїми парфумами. Буду просто носити його як екстракт. Ну, пахне солодкою мірою. Наче як льодяниками, цукерками якимось. Міра впізнавана. Тобто, якщо ви знайомі з нотою міри, ви впізнаєте, що це міра. І солодкий цукерка льодяник. Легкий, радісний, в нього дуже позитивний настрій. Не знаю, що тут, що ще сказати. Ну, солодкі смоли. Смоло і солодкі, життєрадісні, святкові смоли і міра. Ось, це моноаромат, не знаю, що там намішали, але от як має бути моноароматом, так він майже моноароматом і сприймається. Я дуже здоволена, мені дуже подобається. Dolce Amalfi, він більш, ще більш яскравий, ще більш солодкий, ще більш, він більш грає, звичайно, бо там повноцінний аромат з такою, з повноцінною пірамідою, це все ж таки моноаромат,
Але вони дуже схожі. Якщо для вас Дольче Амальфі занадто, якщо він вас чимось ось цим напором своїм відлякнув, зверніть увагу. По якості, можливо, тут не буде мускусу ксаржовського, такого, який ото закріпляє навіки вічні аромат. А так, по характеристикам вони дуже схожі. Не звучить по люксу, ну це і приватна лінійка, вона має звучати більшу такий унішеву сторону. Гарне, мені подобається, я не розчарована, хоча я так спочатку я ж його погано розносила, але так, якось в мене враження там було від нього у магазині. Не обмануло враження. Так, поки що його сюди поставлю. Давайте покажу, що в мене є з пробником. Почнемо з мініатюрок. Я вам розкажу тепер про екстракти. В мене є ваніль, пачулі і мускус десь був. Такого я не бачу. З екстрактів мені у пробниках дали ваніль, пачулі і мускус. І я купила нагадую міру. Ваніль. Ваніль хочу собі, продовжую хотіти ваніль. Це вона? Так, ваніль. Ваніль Essence Magnifying Vanilla. Це лінійка Magnifying, білі цукерочки. Яка ваніль? Смачна ваніль. Ваніль наче з кристаликами лимону. От я там пробувала у магазині, і мені багато де вважався лимон і пудровий. Я навіть казала, що вони щось мені всі такі пудрові. І ось на старті відкривається ця ваніль такою лимонною ваніль. Тобто, ви знаєте, так ваніль може бути деревна, димна, копчена, темна, м'яка, гурманська, як у булочках. Це більш до такої ванілі, наче робили лимонний крем і додали туди ваніль. Тобто це як лимонний меранг з ваніллю або лимонний крем. Такий дуже, дуже витончений, він такий легкий-легкий за текстурою. І ось ця ваніль, вона сушена шкіру. Так, так само відкривається, так само я відчуваю оці такі кристалики, аж кристалики лимонного соку. Або якогось лимонного цукру, не знаю, з ваніллю. Ось така ваніль, якщо ви таку шукали. Пачулі. О, пачулі не буду на себе наносити. Пачулі, як от я їх почула в магазині, що вони сирі, дуже сирі, мокрі, аж мокрий сирий лист пачулі. Так воно і є. Дуже натуралістично. Знаєте, пахне мокрим листям. Дуже-дуже мокрим листям у лісі. Коли от ви були у лісі, і там дуже багато листя, і ви його так ногою перевертали, а потім якось дуже багато взяли, аж от до болота, до того, аж до прілого листя дійшли, там вже, де все перетворюється у землю на тій стадії. І ось такий оце сирий запах, дуже вологого листя з землею перемішаного. Десь поруч, мабуть, навіть якась є така водойма, наче, не знаю, або велика калюжа, або не озеро, а от як біля болота, знаєте, така болотиста місцевість у лісі, якщо натрапити. Ну, хто був у лісі, той знайомий за цими всіма запахами. Це сирі, вологі, дуже натуралістично пахне. Пачулі я нанесла на домашню курточку, яку я вдіваю тут біля на подвір'ї. І дуже довго, мабуть, тиждень тримався оцей сирий, вологий такий запах цих пачуль. Не знаю, з чим його змішувати, до речі, але
хтось таке любить, дуже натуралістично пахне. Так, і знайшла я мускус. Не пам'ятаю, тестила мускус, не пам'ятаю, чим він пахне. Це останній. Ось мускус мені також пахне трошки лимонно, бо бергамотовий. Знаєте, є мускус квітковий, є мускус такий тваринний, є мускус м'який такою м'якою хмаринкою. А тут мені мускус лимонний, подібний мускус, але там ще більш лимонний, був би бергамотовий у Зооложисті, якщо ви пробували той мускус. От той такий бергамотовий мускус для мене. І тут схожий, але це такий менший братик, він набагато м'якший цей мускус. Він буде аромату додавати трошки якоїсь порошковості, такої свіжини, от як чисто випраний одяг. Запах чистоти, ось цей мускус Magnifying Glass Mask від Allegra, білі цукерки Magnifying. Ось це запах чистоти. Це чистий, приємний мускус. І так десь там фоном оця бергамотовість, така легенька, лимонна. Чи лимон, чи бергамот. Чистий, зрозумілий мускус. Якщо ви хочете додати легкості, повітря, аромату, додати ось цього шлейфу чистоти, аури чистоти, мускус від них буде працювати. Так, розповіла про все. Пахну лимонною ваніллю. Зараз буду пахнути ще й мірою солоденькою. Дуже я рада, що нарешті я його розпакувала. Зараз така для нього, для цієї міри ідеальна погода. Але він такий підіймаючий настрій, це такий позитивна міра, позитивний аром. Отже, такі враження в мене від моєї покупки, моєї розпаковки. Він досить тихенький, скажу вам, досить тихенький, але це те, що треба ось на таку пору року. Дякую, що вислухали, так довго були зі мною. Сподіваюся, я вас зацікавила цією лінійкою, бо Bulgari дійсно бренд, який вартує уваги, і ось ця їх нова лінійка, вона досить цікава. Побачимось у нових відео. Обіймаю, все буде добре і все буде Україна, звичайно. Бувайте!